ця тема в програмі «Історія успіху» якраз і націлена на те, щоб ті громади, ті представники громад, які зараз думають або вже на шляху об'єднання, перейняли досвід, подивилися власне на, як кажуть, попробували, задали питання і винесли з цього заходу позитивні моменти, які можуть втілювати в життя у себе в своїх громадах. Ходорівська об'єднана громада – третя по величині в Україні, та й немала за чисельністю населення – 27 тисяч осіб. Велика, а головне – самодостатня громада – основа успіху адміністративної реформи, каже голова ОТГ Коцовський Олег. Малі громади у своїй більшості, переконаний чиновник, приречені на переформування, оскільки неспроможні перебрати на себе повністю функції місцевого самоврядування. Тому при об'єднанні варто думати наперед, і не лише про величину громади. Голова Ходорівської ОТГ закликав ще навіть не об'єднані громади створювати ЦНАПи, оскільки це колосальні надходження до місцевих бюджетів. До речі, делегація мала змогу відвідати такий центр і в Ходорові. За травень місяць ми надали на 547 послуг на загальну суму 44,8 тисячі гривень. Звичайно, що було задано чимало питань голові Ходорівської громади. Більшість стосувалися скорочень на сільських радах населених пунктів, що увійшли до складу ОТГ. Тут цю проблему вирішили шляхом їхнього працевлаштування на інші посади в громаді. І роботу втратили виключно ті, каже голова ОТГ, діяльність яких не була виправдана. Тобто, якщо роботу міг зробити один працівник, а в штаті її нібито виконували троє, двох звільняли. Як ми можемо тримати тих людей? Певно, що будуть незадоволення. Але ми не є, я ж говорю ще раз, об'єктом працевлаштування. Щодо медицини, то ця сфера зазнала чи не найбільшої реорганізації. В Ходорівській лікарні з'явилося два додаткові відділення – реанімаційне та інфекційне. Пройшло і скорочення медичного персоналу, але знову ж таки близько 70 людей в установі працювали на 0,25 ставки. І це були виправдані кроки, каже начальник фінансового відділу громади. Ми створили відділення анестезіології, от реанімацію, як Олег Теодорович говорив, і штатною чисельністю 16,5 штатних одиниць. Пункт трансфузіології – це пункт переливання крові, дитяче відділення на 10 ліжок і штатною чисельністю 10,5 штатних одиниць. І, відповідно, ми отримали економію десь, якщо говорити в грошах, то з другого півріччя ми десь фактично тільки на заробітній платі мільйон ми будемо мати економії. Присутні на заході конференцією залишились задоволені. Так як наша громада новостворена, я думаю, що можемо ще багато чого поучити, але маємо багато що й показати. Ми всі тут зібралися, щоб прийняти досвід вже у існуючих об'єднаних територіальних громадах. І як ми бачимо, ті громади, які об'єдналися, мають позитивні зміни. До речі, в ході зустрічі делегація мала змогу переконатися на власні очі у розвитку міста. Розповіли і показали закарпатцям про вирішення проблемних питань, наприклад, впорядкування ринку, який довгий час працював хаотично. Тепер тут торгові павільйони і, окрім того, відведене місце під вуличну торгівлю. Також неможливо було не звернути увагу на культурний розвиток міста. Зведено та приведено до ладу чимало пам'ятників, серед них герою Небесної Сотні Роману Точину. Більш детально про поїздку дивіться у недільній програмі «7 днів».